Вітаю вас, я Руслан Кухарчук. Сьогодні у відповідях зі мною в студії Дмитро Ігнатенко, штурмовик, окрема штурмова бригада «Лють» в структурі МВС. В миру, як кажуть, пастор. Дмитре, вітаємо. Вітаю, Руслане, вітаю, глядачі. Раді тебе бачити. Взаємно. Пастор-штурмовик, хоча зараз на час участі в війні, я так розумію, ти залишив пастирське служіння. Так, хоча я коли передавав його, планувалося, що на рік-півтора я повернусь, але вже пройшло півтора роки, і на початку цього року я, ну так вирішили з єпископом, поговорив з пасторами, що буде правильно передати пасторське служіння, бо невідомо просто скільки затягнеться війна, скільки мене не буде. Це пастор однієї з церков Спасіння в Київській області. Так, все вірно. Ти схожий на штурмовика. За зростом, за статурою, за вдачею, за харизмою. Ну, навпаки, штурмовики краще, штурмовикам краще бути якомога меншим, поменше? Порткішим, да, щоб залазити в якісь нори. От. Навіть самі командири часто мене там беруть якусь там резервну групу. Тобто я в штурмовій групі йду, коли вже типу нема кому йти. Угу. От, тому що всі розуміють, що якщо мене поранять або вб'ють, то це має нести. Важкувати буде. Я пам'ятаю, якраз виходили з одного штурму, і резервна група, ну там було 4 людини, які, в яких завдання було евакуювати, якщо поранення або когось вбили зі штурмовиків. От, то вони були дуже щасливі, що мене не зачепило, їм не прийшлося нести. Який у тебе зріст? 2,05. Вага? Десь 30 кілограмів. Ну, піднабрав зараз на лікуванні, піднабрав. Mm-hmm. Зараз ти знаходишся в Києві, тому що ти знаходишся на стаціонарному лікуванні. Так. І ми тому, саме тому маємо можливість записувати. Про причини цього лікування трошки пізніше поговоримо, але для початку хотів би трошки зачепити твою історію. Ти сам звідки родом? З Сумської області, село Андріашівка. Як давно ти християнин? Ну, я родився в віруючій сім'ї, пасторській сім'ї. Тобто мені там було півтора року, як рукоположили на пасторське служіння мого батька. І, ну, взагалі така родина, скажімо так, тобто мій дід був пастором церкви, прадід і прапрадід був пастором церкви. Все на Сумщині? Ні, окрім батька, все на Рівненщині, звідти, по маминій лінії. От. І я якби так виріс в церкві, хоча в 15-16 років прийняв осознане рішення слідувати за Богом і служити йому. В Києві як давно проживав перед війною? Після цього, як я прийняв це рішення, вирішив поступити в духовну семінарію в Пущаводиці, тому що планував посвятити себе служінню. Вступив на навчання і так от з того періоду і пішло. Взяв домашку, потім, як почалося АТО, вирішив для себе почати капеланське служіння, почав їздити на схід. Це 15-16 рік? Так, да, 15-16 рік. Ми зараз говоримо з людиною, який є... з дитячого віку планував присвятити своє життя служінню Богу в церковному розумінні цього слова. Тобто це пасторське служіння, духовне служіння, проповідництво, ну, десь, домашні так, групи. Приблизно, так. І зараз ця людина сидить зі мною в статусі штурмовика сил оборони під час найбільшої війни в Європі у 21 столітті. І от саме ця історія, вона викликає безсумнівний інтерес, бо... Чимало віруючих людей, які знаходяться на службі і в різних статусах. Це і капелани, і медики, і бойові медики. Щоправда, з людьми, які служать безпосередньо в штурмових групах, я дуже рідко зустрічаюся, особливо, які були повноцінно задіяні саме в церковному служінні. Тому мені цікаво в нашій розмові зрозуміти твою мотивацію, як цей шлях склався, і, відповідно, вже твій досвід служби. Бо для багатьох віруючих людей зараз, в принципі, ця тема є... Я навіть не знаю, яке слово тут буде більш доречним. Цікавою чи болючою, я не знаю, а можливо одночасно і цікавою, і болючою. Тому от безпосередньо твій досвід, як людини там, в 3-4 поколінні церковної, який штурмує позиції ворога зараз під час цієї війни. Отже, ти приїхав в Київ молодою людиною вчитися в біблійному навчальному закладі, щоб займатися професійно, якщо так сказати, християнським церковним служінням. 15-16 рік, починається перша фаза війни, ти йдеш в капеланську службу. Да, і це була волонтерська, я так розумію, да, капеланська да. функція. Що це було, куди ви їздили?
От я навчався якраз в семінарії і роздумував над тим, яка б могла бути моя християнська відповідь на ті всі події, які відбуваються в моїй країні, там, після Майдану. І якось випадково я думав про капеланство, але тоді мені було десь 17 там, років. Ти якого року народження? 96-го. От, 17 років було, я якось думав, що типу, за молодий мене не візьмуть, але якось так Бог зробив, що в маршрутці їхав капелан, в який я їхав, я з ним познайомився. І він сказав, та не проблема, давай будемо служити. І от я з ним, разом із ним, почав своє служення на Сході. Спочатку там в прифронтовій зоні військового госпіталю, а потім почав їздити із іншими командами на лінію фронту, там, ну, на місяць, на півтора. Це тобі було років 18-19? Так, да, 18 років я зустрів якраз своє 18-річчя в військовому госпіталі служачи. Де? Це була Запорізька область, по-моєму, село Куйбиша. Воно його вже, напевно, перейменували, навіть не знаю, як воно зараз називається. Твій мотив тоді був тому, що це актуальне місце, де є потреба в капеланстві, чи, в принципі, тема мілітаризму тобі була завжди цікавою, там, умовно кажучи, з дитинства? Ні, ніколи не було не цікаво. Тим більше, що я виріс в християнській сім'ї, в поколінні, два моїх прадіда. Які, мабуть, не служили в армії, так? Ну, так, і не служили в армії, і два моїх прадіда, по суті, відсиділи як вороги народу за те, що вони відмовилися. В радянські часи. В радянські часи, так, за те, що вони відмовилися від того, щоб взяти до рук зброю. Так, і, можливо, сучасні та молоді люди не знають, що в радянські часи, якщо багато віруючих людей, вони, навіть якщо вони призивалися служити, вони, як правило, не приймали присягу. І або взагалі відмовлялися і за це страждали. Тобто, і це суттєво вплинуло на богослів'я, в тому числі, так, на певну богослівську традицію в певних церковних середовищах. Да. І в принципі, саме в такому середовищі ти виріс, от що цікаво. Так, да? Тобто, дуже... це м'яко кажучи, не мілітаристське середовище. М'яко кажучи, якщо так прямо сказати, антимілітаристське середовище. Так. Але в 14-15 році тобі здалося, що це та тема, або те місце, або той контекст, в якому ти маєш бути. Чому? Як до цього прийшло? Не так, що типу, мені подобається ця вся військова справа. Uh-huh. Тобто, в 15-16 році я там не планував своє життя поєднувати, і зараз теж не планую. Тобто, це така вимушена дія, і тоді це було вимушений крок в зв'язку з подіями в моїй країні, uh-huh. як моя відповідь, як Христина. Тобто, я за це молився, роздумував, що я, як віруючий, можу зробити в цій ситуації, дивлячись на те, що в моїй країні розпочалася війна. І тоді для мене відповіддю було саме капеланство. Uh-huh. От я себе в цьому бачив, нормально відчував і бачив, що я в цьому можу послужити, незважаючи на досить молодий вік, в принципі. Капеланство в сенсі роботи з військовослужбовцями. Так, да, ну я багато дуже знаходився разом із ними. Тобто я з ними жив на передовій. Звичайно, що це не та зовсім війна, як зараз, але я був весь час з ними на передовій, жив їхнім, скажімо так, битом, там, допомагав в якихось простих моментах, там, зимою там, наколоти дров, допомогти щось по кухні. Тобто солдати, ну, мала теж бачити, що я якусь роботу роблю, допомагаю їм чимось. Тому що, ну, це така рутина, там хтось пішов в наряд, хтось вернувся, щось потрібно допомогти. І, понятно, що у мене раз така була ситуація, ми сиділи на кухні з одним військовим, і я в той день на півдня пішов на іншу позицію до хлопців, яких я там знав. І коли я уходив, в мене був окремий свій бліндаж, я залишив там, ну, накидав дров, закинув цю буржуйку, щоб підтримувати температуру. І він бачив, типу, що в мене, ну, йде дим. І він мене ніде не бачив. Каже, що де ти півдня, ну, пропадав. Ну, я бачив, що з твого бліндажа дим іде. Не кажи, що ти там півдня сидів і молився. От. Я кажу, ні, я пішов на іншу позицію, там поговорив з хлопцями, поспілкувався. От. Тобто для них це було важливо, що я чимось зайнятий. І практично також. Да, тобто це була і духовна робота, і така побутова допомога, да, побутова по допомога. Всіх потребах. Да. Як до тебе ставилось, як до 18-літнього пацана, який звершив, в тому числі, духовну якусь таку опіку або молитву, якщо це потрібно? Звичайно, що, можливо, для когось це було певним бар'єром, але своїм служінням, ну, я, ну, бачив моменти, як люди просто, ну, неймовірно розкриваються. Тобто, там люди, ну, плакали, я плакав разом із ними, якісь моменти вони розповідали, ну, дуже глибокі, потаємні, з якими вони не могли поділитися там зі своїми командирами, побратимами і так далі. Тобто, ну, розкривалося. Люди
потребували когось, кому, ну, як мінімум, їм потрібно виговоритися. Періоди твого проживання там тоді тривали, як правило, скільки? Там, пару днів, пару тижнів? Ні, десь на місяць-півтора. Тобто навіть місяць-півтора. Тобто да. Це тривалі періоди перебування на позиції. Ну, щоб нормально послужити, потрібен час, і щоб влитися в цей колектив новий. Тому що ти там просто пару перших тижнів ти якось, ну, роззнайомуєшся, вони дивляться, хто ти притираєшся до них. От, тому там пару днів це так, ну, заїхати. Ну, може, якусь проповідь сказати і все. А так, щоб ефективно послужити, то це треба тривалий час знаходитися з підрозділом. Чи правильно я з цього роблю висновок, що ти вважаєш, що одноденні капеланські поїздки по ефективності не дуже? Ні, вони ефективні в тому плані, якщо це там волонтерська якась допомога, підтримати віруючих, які служать зараз десь. Тобто вони зараз відірвані від церкви, і для них теж буде важливо, щоб до них хтось приїжджав, навіть там на пару годин. Чимось допомогти матеріально, волонтерська в тому числі. От, вона ефективна, але от така, щоб духовна робота, тобто вона має бути тривалою. Треба постійно підтримувати зв'язок і бути з ними, скажімо так. Це підвищує рівень довіри їхньої, да, якоїсь? Да, рівень довіри, відкритості, і відкритості, і ефективність служіння, вона від цього почне тільки рости. Отже, тоді це був період яких років? 15-16, да, коли ти періодично робив такі тривалі вилазки туди? Коли були канікули. Коли були канікули в семінарі, так? Це було стаціонарне навчання чи сесійне? Так, стаціонарне навчання. І потім поверталися в Київ і навчався, мабуть. Як далі розгорталося твоє життя після 16-го року? Я планував взагалі продовжувати своє капеланське служіння, але якось в останній місяць мені запропонували пасторське служіння в церкві. Вже в церкві Спасіння? Так, да, ну я там і був в церкві Спасіння і багато років, і служив. Але запропонували пасторське служіння. Я взагалі, оскільки я виріс в пасторській сім'ї, ну, коли мене питали там в підлітковому віці, ким би ти хотів би служити, я думав, ким би завгодно, але тільки не пастором. Ну, я підтверджую, мій батько теж пастор, тому коли мене запитували, чи плануєш ти бути пастором, я завжди казав категорично ні. Да. І я, на відміну тебе, підтримую цієї позиції донині. Ти в якийсь момент все ж таки здався. Ну, мені про це якось періодично трошки говорили, які там люди з семінарії, студенти, служителі, що в мене є пасторське серце. От, і що, можливо, в майбутньому з мене був би хороший пастор. І мій пастор зі мною вирішив поговорити, що є церква в Київській області, яка зараз залишилася без пастора. І він зараз якби шукає, йому поручили таке завдання, знайти туди пастора церкви. І в той момент я якось і не погоджувався, бо були вже плани свої до подальшого. Ну, це тобі 20 років, умовно кажучи. Да, там, за два місяці до свого 20-річчя це було. І були свої плани, але він говорить, що давай поїдемо, подивимося. От. Ну, ми поїхали, подивилися, і мені якось просто в один момент на богослужінні стало якось шкода церкви, шкода людей, що вони залишаються без пастора. І я от так погодився на цю авантюру. І з 16-го року ти завершував, по суті, пасторське служіння, так? Да. І до? 23-го. Березня 23-го. 7 років. Да. Майже сім. Це режим пасторського служіння, це недільні проповіді, домашні групи, повноцінне функціонування церкви в селі в Київській області. Да. Наскільки велика церква, скільки людей у вас членів? 30 плюс-мінус людей в мене було. Поступово церква росла, тобто я коли там прийшло, прийняв пасторське, було десь 20, і потім там до повномасштабної війни, скажімо так, було 30 чоловік. Слава Богу. І отже, наступає 2022 рік, 24 лютого. Да. Ти вже сімейний, одружений, да, пастор церкви в Київській області. Який сценарій починає вимальовуватися в твоїй голові, в твоєму серці? Ну, по-перше, дуже неочікувано для мене було цей наступ в плані на Київську область. Я вже за пару днів там і в себе в групі готував, якби, до того, що буде війна. Але я думав, що буде чисто Донбас, цей сценарій. Ну, як і більшість думали, в принципі. Ну, так, да, що максимум це от Донбас і все, там на Київ ніхто не піде. Тому це трошки було і неочікувано для мене. І я збирався залишатися до кінця. От, в тому місці, де я був, там вивозили людей,
зі своєї церкви там старався, кому потрібно там допомогти, але думав залишатися там, де я є. Але скільки я жив по Житомирській трасі, от, там вже за 3-4 дня вже танки розбили будинок, в якому я жив, квартира до мене була. І я поступово починав розуміти, що ну, тут якби наближається така гуманітарна катастрофа, тобто магазини не працюють. І щоб мені там далі проживати, потрібно, щоб хтось ризикував, щоб хтось щось привозив. І я з дружиною вирішив виїжджати звідти. Десь через тиждень, через 10 днів. Десь так. Будинок вже був пошкоджений? Да, вже перші дні прямо? Так, да, вже був пошкоджений, десь на 3-4 день, точно не пам'ятаю, там в перших числах березня. Тобто я ще там допомагав його тушити. Якось... Ви в ньому знаходились цей час? Так, да, так. Да, да. Допомагали там потушити його, але потім я просто зрозумів, що немає сенсу там залишатися. Я там нічим корисним не буду. Тільки стаю якби обузою, скажімо так, для, для людей, які там за мене переживають і так далі. Тому вирішили виїхати на захід України. Потім приїхали мої родичі зі Штатів, і ми почали волонтерити активно, їздити на схід, допомагати людям, вивозити людей, привозити там гуманітарну допомогу. І десь уже там, починаючи з червня, я вже повернувся до свого пастирського служіння, вже почали вертатися люди з моєї церкви, тому що там до травня майже всі пороз'їжджалися. І почав відновлювати церкву, почав відновлювати служіння. Влітку 22-го року вже? Так, да, вже відновилося служіння повноцінно. І ми продовжували служити. А потім просто я розумів, що ну, мене мобілізують. Ну, як в плані, тобто я маю право там, скажімо так, знайти моменти, як уникнути мобілізації, там, тому що я пастор церкви. І цим, це, скажімо, цей момент використати для того, щоб уникнути мобілізації своєї. От, але якось для себе вирішив, що якщо я буду потрібен, то я не буду. Ну, для мене була мотивація в тому, що, по-перше, ну, ми в церкві не дуже так акцентуємо на цьому увагу, що християни, вони там можуть не тільки там допомагати, волонтерить, капеланить, а вони можуть і воювати. Акцентовуєте чи не акцентуєте? Не акцентую. Тобто про це дуже якось, ну, рідко, в принципі. Ну так, я теж на це, до речі, зверну увагу, звертаю увагу. Тобто, в принципі, не можна сказати, що в церкві є така атмосфера плекання або стимулювання до безпосередньої участі саме як військовий, як солдат. Так, але от ти все рівно поступово підходиш до цього. От мені от цікавий процес трансформації, еволюції, підходи внутрішньосердечного і розумово-інтелектуального до цього. Тобто вже рік, умовно кажучи, триває війна, повномасштабна, я маю на увазі. Ти вже повернувся в Київ, звершуєш стандартне пастирське служіння, плюс волонтерство якесь там гуманітарне. Але актуалізується що? Чисто чоловіча історія. Там. Тобто питання мобілізації, я так розумію. Ти розумієш, що рано чи пізно воно підійде. Да. Воно підійде, і я для себе починаю розуміти, що... І ти починаєш думати, як я буду на це реагувати, да. Тобто, який мій сценарій дій. І чомусь в повномасштабну війну я себе от не побачив капеланом. Не знаю, чому так якось відбувалося. Воно, по-перше, вже зовсім інше капеланство. Тобто, так як тоді служили, служити зараз неможливо. Чому? Ну, тому що дуже сильна інтенсивність бойових дій, і ти не можеш там знаходитися. Просто жити десь на позиціях, це неможливо. Не працює, да. Це так не працює, це неможливо. От. І я себе не бачив тієї моделі капеланства, якій я б себе віднайшов би. От. І плюс такий момент, що я бачу, що люди різних професій служать в лавах Збройних сил, Сил оборони. І якось я для себе вирішив, що оскільки люди різних професій, ну скажімо так, як для світської держави, моє служіння це чисто як професія. Як одна з професій, я пастор. От, тому я вирішив, що оскільки люди різних професій приходиться воювати, я не буду за цим прикриватися, скажімо так. І за своєю професією. За своєю професією, так. Да. І якщо буде потрібно, то я піду воювати. Якщо буде потрібно, це що? Якщо прийде повістка? Чи... Я вирішив трошки обігнати. Тобто як ти для себе сценарій визначив? Я визначив трошки сценарій, я вже відчував, що цей момент ось скоро настане, що мене мобілізують.
Тільки в мене був трошки досвід служіння в АТО, і якби я трохи знайомий цієї армії, я вирішив для себе сам вибрати, скажімо так, грубо, сам вибрати, де б я хотів би бути, де б я хотів би служити. І я для себе там вибрав бригаду, в яку брали добровольців. Тобто в неї не можуть мобілізувати, в неї можна було тільки попасти добровільно. Ну і по АТО я пам'ятаю там різні бригади і знаю, що якщо людина добровільно прийшла, то в неї краща мотивація. Мотивація – це одна з самих основних, скажімо так, моментів. Краще воювати разом з людьми. З такими самими. Да, з такими самими, в яких є мотивація, які розуміють, що вони, чому вони сюди прийшли. Ти пам'ятаєш, можливо, день, ранок, вечір, коли ти для себе ухвалив остаточне рішення? Завтра йду. День якось не пам'ятаю. Чи воно якось так поступово? Просто поступово якось прийшло. Не пам'ятаю, який день. Ну, але ж був день, коли ти, умовно кажучи, дружині сказав, кохана, я йду. Чи ти теж знає ці розмови, там, умовно кажучи, пару місяців вів потрохи? Да, десь так. Десь так було? Да. Потрошку десь так було. Тобто, що я там прохожу військово-лікарську комісію. Це все був такий процес, якби не швидкий, в принципі. Ти на обліку стояв чи не стояв? Стояв. Вже стояв? Так. Да. Стояв на обліку. Ну, поки що там був непотрібний, але... Ну, тобто я не хотів, щоб замість мене зробили вибір, куди я направлюсь, куди я піду служити. І ти повідомив в один день дружині, я так розумію, що остаточне рішення ухвалено. Як вона відреагувала? Важкувато. Дуже важко приймала це. Ви були одружені тоді вже роки три, так? Да? Ну, чотири майже. Чотири, ага. От, і це було складне рішення. Ну, і для мене це теж було складне рішення. Тобто я був пастором церкви, я був старшим пастором в Союзі. Тобто були церкви, які були під моєю духовною опікою, скажімо так, такими я опікувався додатково. Ну, тобто я себе в цьому бачив. Було налагоджене життя, умовно кажучи. Так, все було. Називаємо це так. Все було добре. Все було добре. Тому це було складне рішення для мене. В тому числі для себе? Так, да, для себе також. І все одно і сумніви певні були і в періоди служби, і до, і після. Тому це складне було дуже рішення. І все одно там, за півтора роки майже служби я там, не планую своє життя ніяк продовжувати, скажімо так, в мілітарій сфері. Складне рішення, тобто це все рівно процес внутрішньої боротьби, сумнівів. Да. Проживав, тобто, як я думаю, що і більшість людей. Тому мені цікавий сам процес підходу до цього рішення. Дружина, безсумнівно, не особливо там аплодувала, раділа і тішилася, коли ти повідомив. І отже, ти приходиш в ТЦК, я так розумію, або в рекрутинговий центр. Да. Безпосередньо ти для себе обрав окремий штурмовий батальйон «Лють». Бригада, так. Да. Бригада, «Лють» в структурі МВС да, Національної поліції. І ти заявив своє бажання там служити. Так. Їм. Да. Вони сказали, подивилися на тебе, сказали, що ок, да? Приблизно так, як це відбувалося? Ну, типу, да, тобто, там пройшов певні співбесіди, пройшов там військово-лікарську комісію, там був теж певний свій відбір. От, який я пройшов і вступив в лави, скажімо так, Сил оборони. Коли це було? Це було в березні 23-го року. У тебе було спілкування з кимось з пастирів, можливо, з Пилипом Савочкою або з кимось інших пастирів Церкви Спасіння про це рішення? Було. Ну, вони, в принципі, бачили моє бажання. Що тобто, до цього все йде? Так, да, до цього все йде. І, ну, якби ніхто мене там не намагався переконати, там, щоб я не йшов. Тобто вони все сприйняли просто як факт? Так, да, тобто твоє рішення, якщо ти так бажаєш, що... то маєш на це право. Угу. Тобто не було якогось такого надмірного мілітаризму в церковній культурі, але разом з тим немає якоїсь там заборони або табу так. на такий вибір людини, якщо вона ухвалює таке рішення. Так, приблизно тобто, така, да, концепція? Церква не має такої якоїсь позиції, типу да або ні. Угу. Церква залишає вибір особисто за людиною. Угу. Але якщо людина ухвалює рішення, окей, молимося за тебе. Так, да. Ми тебе підтримуємо. Угу. Ну, отже, березень 2023 року, вже рік триває повномасштабна війна, ти йдеш в штурмовий батальйон. І, да. скажімо так, є інші види батальйонів і підрозділів в Збройних силах або Міністерстві внутрішніх справ, які не містять в своїй назві слово «штурм» і «штурмовий».
які, скажімо так, здавалося б, більш спокійними будуть, ніж ті підрозділи, які містять свою назву слово «штурмовий». Чому ти обрав саме цей шлях? Ну, якось я і в служінні так, наповну, скажімо так, викладаюся. Тобто я там вже 16 років був дяконом домашньої групи, там 18 їздив в АТО, в 20 став пастором церкви і максимально служив. І я думав про те, якщо воювати, то вже воювати. То в штурм. Ну, ще одна така ситуація була. Ми коли волонтерили там на початку повномасштабної війни, і заїжджали в місця, які були близько до лінії фронту. І одне з таких місць було місто Світлодарськ. Угу. Донецької області. Ми там були за пару тижнів до його окупації. Угу. Там забрали деяких людей, привезли гуманітарну допомогу. От. І я так тоді для себе зрозумів, що ми там більше служити не можемо. От церква туди служити не може, тому що туди прийшов російський світ, скажімо так, русський мір. І церква може служити тільки там, де є українська армія, де є українська влада. От. І штурмовики — це ті, хто продвигають цю лінію фронту для того, щоб в тому числі і церква могла служити в цих місцях. Тобто допомагає, скажімо так, в деякому сенсі продвигають Царство Боже на українських територіях. Можливо, ми навіть в Ютубі напишемо таку заставку «Штурмовик розсуває кордони Царства Божого в Україні». Як варіант. Тобто я так розумію, що там ти штурмуєш деякі позиції, щоб пізніше там церкви відкривати після перемоги. Да. Щоб там могла діяти церква, міг діяти Бог. Тому що як тільки цю ми територію втрачаємо, то там все. Тобто там немає ніякого місця для служіння церкві. Ми типу напівжартома про це говоримо, але це дійсно дуже цікавий такий парадокс і факт, що можливість звершувати служіння на деяких територіях можливо існує лише після звільнення в буквальному військовому сенсі цього слова. Так. Ми знаємо зараз про ті території, які зараз окуповані, де буквально немає можливості звершувати служіння, де церкви закриті або зруйновані, пастори вигнані. За певними окремими винятками, як правило, це, на жаль, типово для окупованих Росією українських територій, де храми перетворюються на музеї, перетворюються церковні споруди на концертні зали, перетворюються на відділки поліції, як в Мелітополі, до речі. Да. Те саме, що в радянський час, 1920-ті роки. Приходить радянська влада, хрест зрізається, храм перетворюється на склад, на концертний зал, на музей, на що завгодно, на клуб. Тобто це парадокс, як от пройшло рівно 100 років, до речі, така цікава, як ювілей, та сумнівний. Да. Рівно 100 років, те ж саме, дух один той самий. Тобто вони штурмують, щоб окупувати і закрити віру, храм, церкву. Ви штурмуєте, щоб звільнити, вивільнити і повернути цю можливість християнського служіння. Царство Боже сюди прийшло. Я не люблю, скажімо так, зловживати біблійними образами там, для військових цілей. Я іноді це маніпулятивно виглядає. Але те, про що ми зараз говоримо, тут немає маніпуляції, це просто доконаний об'єктивний факт, як воно зараз от складається, от якщо описувати реальну ситуацію на окупованих територіях, а потім на деокупованих територіях або звільнених. І тому така можлива заставка або назва нашої програми, вона реально відображає суть цієї війни. Це в тому числі війна за звільнення, війна за свободу, війна за звільнення території, яка, на жаль, супроводжується великими трагедіями, смертями і руйнуваннями цілих міст і сіл. Але ми розуміємо, що якщо окупація триває, вона призводить до ще руйнівніших, більш руйнівних наслідків в духовному сенсі цього слова. Так, згодом. І отже, ти для себе обрав саме цей штурмовий підрозділ. І як почала розгортатися твоя військова служба? Що це було? Підготовка, навчання, да, підготовка, перший навчання. Виїзд? Трохи опиши свій графік на початку і пізніше. Ну, підготовка, навчання, злагодження. І в липні місяці ми вирушили на Бахмутський напрямок, де наше завдання було допомогти силам оборони звільнити село Кліщіївка. Це під Кліщіївка? Так, да, під Бахмутом. Як тривало навчання? Уточні, будь ласка, наскільки воно було ефективне? Ти людина абсолютно без військового досвіду. Не мілітарист, як ми вже зазначили, тобто, я не знаю, там тримав ти автомат до того чи не тримав?
Не тримав. Не тримав. Тобто ти пішов в штурмовики, не маючи жодного досвіду тримання автомату. Так. Да. Але ну, все одно навчання воно не дає того, що відбувається. Не дає. Ну, повній повноцінно. Мірі. Да, повноцінно не дає ще такого прям. Тобто ти все одно десь навчаєшся вже по ходу чомусь. Чому вас на навчанні навчали? Ну, там стрільба, працювання в малих тактичних групах, як відбувається там штурм, зачистка будівель. От. Але все одно те, що потім ти зіштовхуєшся в реальному, скажімо так, часі на бойових діях, воно відрізняється. Ну просто що на навчаннях неможливо повністю це відтворити. Цей страх, цей рівень інтенсивності бойових дій, які ситуації можуть вимити. Але, в принципі, ну, навчання було непогане. Чогось навчилося вже по ходу, чогось навчилося пізніше. От, і там, якби я відчув, що таке от воювати за кожен метр української землі. Тому що там, ну, відчув, що коли приїхав на позиції все ж таки? Ну, чи ще на навчання? Ні, відчув саме на... Тому що там бої могли тривати там за кожну хату цю. Розпочалася активна фаза десь з липня, закінчилося повне звільнення було в вересні цього населеного пункту. Тобто майже там 3 місяці відбувалося. Ну там село воно маленьке, там одна вулиця, по суті. Там, Кліщівка. Да, ну тобто біля Андріївки. Андріївка ще трошки менше, Кліщівка трохи більше, але там не таке, що прямо там велике якесь село. От, і тому було важко, але, слава Богу, вдалося. Тобто в липні ти і побратими приїхали безпосередньо туди, в сторону Кліщівки? Да. І які завдання перед вами поставили? Ну, завдання там ставилося... Можливо, саме... ти пригадуєш своє перше бойове завдання, розпорядження? Да, я там йшов в резервній групі. Тобто я мав вступити, наша група мала вступити в бій, якщо... штурмова група, хтось там вибув, поранений і так далі. Тоді ми підтягуємося. Це, мовно кажучи, взяти будинок звільнити або... Так, да, там було десь завдання, десь 3-4 будинки взяти. Приватні да, будинки? Приватні будинки, приватний сектор. От. Ну, і там... Як правило, в них хто перебуває ворог, чи просто вони контролюються на відстані ворога? Ні, там перебував ворог. Фізично? Так, да, ну там теж дуже багато якихось різних підвалів, комор, будівель, яких не зрозуміло, чи там хтось є, чи немає. Тобто це все дуже обережно потрібно робити, зачищати будівлі, штурмувати, якщо потрібно. Ну, тобто продвигати лінію. Да, лінію фронту для того, щоб там закріпилися наші союзники, скажімо так, суміжні сили. І ну, ми там прийшли на позицію, з якої ми там мали почати цей штурм. Чітко ми відбивали штурм ворога. Ворог з самого ранку активно штурмував. Ми допомагали відбиватися. І потім після обіду самі пішли теж на штурм. І, слава Богу, дуже вдало відштурмували. Тобто повністю виконали завдання. Десь 100 метрів продвинулося. Це дуже було... За який період? Ну, це десь там за пару годин. Турма, тобто ми не втратили там вбитими жодної людини, тільки поранені були. І слава Богу, вийшли успішно. Ну, тобто все було зроблено. Тобто 100 метрів для того часу це було теж зараз. Так, це серйозний успіх. Так, да, серйозний успіх. Ну, вже така війна розпочалася, дуже сильно позиційна, і всі дуже добре укріпляються, і вибити ворога теж складно. Тому, так, да, був дуже хороший, серйозний успіх. І слава Богу, вдалося вийти непошкодженим. Це був штурм з легким озброєнням, автомати, міномети, чи важка техніка супроводжувала? Ні, важка техніка так далеко не заїжджає на штурми, бо її дуже швидко. Тобто тільки ворог тих може заїжджати. Ну тоді заїжджав, по крайній мірі. Так він використовував, бо тоді вони навіть на штурмі використовували танки, БМП свої. Висаджував свій десант максимально близько до самого села, або заїжджав навіть в саме село, намагаючись типу там проїхати цю всю вулицю, висадити свій десант десь в тилу у нас, і щоб він там закріпився. Зараз вони так само роблять? Зараз не знаю, як там саме на цьому місці як роблять, ну тоді так намагалися. В деяких місцях так само пробують робити, тобто максимально близько висаджувати десант, або навіть проїжджати позиції першої лінії і там далі висаджувати десант, для того, щоб там піхота в тилу майже типу, закріплялася. Ну, не вдало були ці всі спроби. Вони були дуже відчайдушні, але не вдало. Вирішує все дуже парадоксально проста піхота, яка з легким озброєнням, ну, так, на жаль, метр за метром. Да,
там розвивається. Як то кажуть, як 100 років, як 1000 років, думаю, як 5000 років. Ніхто поки що нічого кращого не придумав. Це парадокс. Ну, тобто є дрони, є FPV, це все дуже важливо, артилерія, це все дуже сильно допомагає. І без цього теж ніяк, але от нічого ще не придумали, щоб замість піхотинця треба, щоб хтось став той окоп, чи ту нору, чи будівлю. Потрібно, щоб хтось її зайняв і тримав ту позицію. Дрон не вивісить прапор український. Да. І так. Не знімать прапор ворога. Да. І, ну і все одно не буде так тримати. Немає такої кількості прям техніки і всього озброєння, щоб так тримати позицію. Тобто, треба їх контролювати персонально. Яка твоя військово-облікова спеціальність? Це що, стрілок? Ну, чи як да, це? Стрілок, як... ну це по факту тебе там ким направлять, ким поставлять. Mm-hmm. От. Тобто, там потрібно там ішов помічником гранатометника, потрібно там помічником кулеметника, чи просто стрілком, чи, ну, в Вовчанськ я йшов, моя задача була бути з медиками, і якщо там в штурмових групах буде хтось поранений, підійти до них і винести пораненого. Ну, як людина 2 метри 5 сантиметрів, ти найкраще з цим впораєшся. От. Була моя така. Тобто це все залежить дуже від штурмів, від там, завдання, і все воно мінялося. Ти маєш бути такий універсальний. Да. Але основний вид озброєння, який у тебе, умовно кажучи, робочий, це автомати. Да, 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 да. Скільки ти перебував там на Донецькому напрямку, на Бахмутському напрямку? Який тривалий час? В осені, осінню, кінці осені повернулися назад на ротацію, на докомплектацію, а весною ми теж мали бути знову на Донбасі, але там все швидко помінялося із-за російського наступу. І нас перекинуло на Вовчанськ, щоб ми там допомогли силам оборони відвоювати. Якщо все ж таки повернутися на Донбас, мені цікава морально-психологічна складова середовища, в якому ти перебував. Тобто я правильно розумію, що, як правило, ти обертаєшся в середовищі добровольців? Тобто чи є все ж таки мобілізовані, з якими ви перетинаєтесь? Ну, можливо, суміжними силами, да. Але в моїй бригаді, ну, в моєму взводі, були всі люди, які прийшли добровільно. Як правило, здебільшого мотивація яка? Це просто чоловіча відповідальність, чи ще щось більш пафосне, там, історичне, не знаю, якщо в спілкуванні з ними? Ні, це просто, ну, чоловіча, да, відповідальність, розуміння того, що якщо я не допоможу тут захистити свою землю, то вони прийдуть і на мою землю, там, де я проживаю персонально, тобто в мою домівку, до моєї сім'ї. Тому потрібно, ну, комусь потрібно воювати. Ну і люди з самих різних професій зібрані. Отже, ви потім повернулися на ротацію восени, я так розумію. Да, це сюди, в Київську область? Чи? Ні, ми в Одесі базуємося. В Одесі на ротацію. І потім нове завдання, розпорядження, це замість Донбасу вже Харківська область. Ну так, так вийшло. Це коли було? Це з травня, тобто початок російського там контрнаступу. Точно, ви були відправлені на посилення українських позицій під час спроби російського наступу на харківський напрямок. Так, на саме Вовчанськ. Ну і там наше завдання, наш батальйон пробув десь місяць. Ну, на цьому напрямку, я маю на увазі. Коли ви поїхали туди? Десь в травні 15-го числа ми прибули. 15-го числа ми прибули. У Вовчанськ? Ну, біля. Тобто біля. Ніхто не, скажімо так, не знаходиться постійно на передовій самі. Там, ну, це ротаційний метод. Так, тобто там є внутрішня ротація. Тобто ми там за 20-30 кілометрів від самого Вовчанська розташовуємося. І потім вже їздимо на завдання. От 19-го числа я, на жаль, недовго пробув перший ж мій вихід на Вовчанськ і поранення. Що це було? Спочатку... Яким було завдання? Там штурм був. Завдання було штурмувати будівлі. Звільнити захоплені ворогом позиції, я так розумію. Да, там було ще не зрозуміло, чи вони їх захопили. Це була ще така, типу, там сіра зона. Це у місті Вовчанськ чи десь місті навколо? Вовчанськ. В місті? Да, в самому місті Вовчанськ, приватний сектор. Наша одна група там вже прийшла, закріпилася на позиціях, передала їх, нам треба було продвинутися далі. Угу. От, але, на жаль, я навіть не дійшов до точки початку. Що трапилось? Спочатку зачепив міномет. Тобто ви поїхали на якійсь техніці чи? Да, ми поїхали до на техніці БМП, там за, ну, Рошельки, кінець. Рошельки, ага. Є. За там 2-3 кілометри нас висадили, і ми там мали. І далі пішки рухаєтесь. Да, да. Ну це зазвичай кругом. Стандартна практика. Стандартна практика, це ще, в принципі, небагато. Я був під Курдюмівкою в Бахмутському напрямку. Там, під 5-6 кілометрів. Да, там було 5-6 пішки. Да, пішки. Доходити вже до позиції. Да. І потім ще треба відштурмувати.
Вот. Ти поки дойдеш вже втомлений трохи. Вже хочеться повертатися. Да. Ну, це таке дуже, це дуже складно в цих всіх штурмах, буває часто складно зайти і вийти. Угу. Буває і на штурмах так не втрачаємо, скажімо так, людей, як це от на цих от переміщеннях. Бо полюють дрони, да? Так, бо полюють дрони, там наводиться, все одно ж є певні маршрути, по яким ми ходимо. Ворог їх вислідковує, і він на певні точки там наводиться. І в певний там час є такі як поняття, як плановий обстріл, або вони через... Артилерійський чи? Ну так, да, артилерійський, там мінометний. Mm-hmm. Тобто в певний час, наприклад, в Курдюмівці там було, що по нулям вони там в певні точки обстрілювали. Як то кажуть, для профілактики. Для профілактики, так. Да, типу, тобто плановий обстріл. Плюс є дрони, які можуть там в якийсь момент там сказати, що в ці точки можна почати працювати. І от я попав в такий момент під таку точку. Тобто ви рухались на позицію, фактично, так? Да, да. Вже пішки рухались, чи ще на машині? Да, пішки, вже пішки. Вже пішки рухалися і там під мостом, не доходячи трошки до моста, якраз ця ділянка, де багато хто отримав поранення, мене зачепив міномет. Це був прильот міни, да, яка вибухнула? Вибухнула і зачепила мені трохи ногу. Угу. Пару осколків заділо. Я там швидко надів турнікет, перемістився в безпечне місце, передав командиру, командир сказав, що відтягуйся тоді назад. І от я відтягнувся на точку, де ми висаджувалися. Ти був здатний самостійно пересуватися? Ну, я там надягнув турнікет на ногу, і там якби кістку не перебило, і нормально, міг рухатися. В таких випадках зазвичай поранений повідомляє командиру, да, який на місці знаходиться чи дистанційно? Ну, може на місці. То ну, далі час якого рівня, да, командир, залежить просто, ну, там, командир групи має групи на увазі. Да. Моєї залежить від ситуації, але зазвичай це просто по рації передається, потім вирішується, що робити далі. А, і він дає дозвіл, ти повертаєшся назад? Так, да, він дає команду, типу, повертаєшся туди-то. От, і я там іще пару людей повернулися на точку, з якої ми висаджувалися. За пораненим приїхала машина Рошелька. І коли ми вибігали з будинку, там видно в цей момент пас нас FPV-дрон. І він хотів, я так думаю, вдарити по цій ж машині її в двигун. Добити? Ну, машину. Машину, так, да, типу, щоб в двигун залетіти. І що машина не могла рухатися, і потім вже її добити там зі стволки чи мінометів. І за то, я так думаю, що за того, що в машині в цей момент працював реп, в нього припав трошки зв'язок, і він промазав по машині і вдарився поруч в асфальт. І якраз в цей момент я там пробігав біля цієї машини, і там буквально 1.5-2 метри від мене цей впівдрон взривався. Ну і пошкодив мене сильніше вже набагато. Але тобто повезло, фактично це друге, одночасно два поранення відбулося, да, так? Спочатку мінометне, потім дронівське. Да. З інтервалом там скільки? Хвилин 10-20? Чи... Ні, це там десь 3-4 години. 3-4 години. Да, десь так, плюс-мінус. От, і повезло те, що... Вже... Те ж саме осколкове ураження кінцівок. Кінцівки, чи тулуба теж, груди, все. Да, руки. Тобто значно більша кількість уламків. Ну, навіть, да, тут навіть ніс трошки зачепило, там тут в бороді зашивали. Пару осколків є. Тобто вже таке більш незначне, але слава Богу, просто що повезло, що я вже був біля самої машини, я вже там пару метрів зробив ще. І машина вже довезла? Так, да, і машина вже довезла за 40 хвилин. Тому що якби так... Скільки кілометрів? Я не знаю, скільки кілометрів, ми десь 40 хвилин. 40 хвилин їхали ще? Так, да, 40 хвилин їхали до стоп-пункту. От і там вже мені надали допомогу. Надали допомогу, стабілізували і відправляють відразу в таких випадках в госпіталь, я так розумію. Так, да, в Харків відправляють в госпіталь, там ще достабілізовують пару днів і потім вже відправляють в більш, скажімо так, безпечні місця, кудись там. От мене в Київ відправили на лікування подальше. Значить, зараз ти перебуваєш на стаціонарному лікуванні, скільки там уламків в тобі знайшли і достали, або достали знайшли і не десь, достали? Достали десь 20, біля 20, скільки ще залишилося. 20 уламків? Так. Да. Вони дуже такі маленькі алюмінієві уламки. Тобто вони потроху самі виходили з ран, їх там просто на перев'язках пінцетом. Тобто 20 – це те, що вдалося виявити і достати, да, і ще є певна кількість, яку навіть не пробую доставати. Так, да, вони десь глибоко, і просто там ритися в м'язах, доставати такий маленький осколок. Більш буде травматично, да, ніж?
ніж ефект від цього. Да. Тобто це... І скільки такого нарахували? Чи вони навіть не рахують? Я не рахував, я поки що не перевіряв, там не робив. Ну, я знаю, що в мене є там на в нозі, там в ікрі правій 4 осколка є точно. Угу. Бо там мені перевіряли, оскільки після поранення виникло ускладнення, образувався тром в венах якраз в правій нозі. І тому там дивилися, перевіряли більш ретельніше. Чи не зачепив осколок якусь вену, типу, чи щось такого. Я розумію, що цей жарт абсолютно тупий і недолугий, але все рівно, як ти металошукачі тепер будеш проходити? Ну, це за всі говорять, що такою кількістю. Тепер треба робити спеціальну бумажку в аеропорту, щоб проїхати. Хоча, можливо, алюмінії вони не фіксують, я не знаю. Ні, воно можуть пищати все одно. Да? Да. Казав, що просто будеш робити спеціальну бумажку там на українській, англійській мові, там в спеціальних центрах робиться для того, щоб пройти металошукач в аеропорту. Втрати свідомості не було, тебе відразу стабілізували, і зараз, я правильно розумію, так? Да. І зараз ти перебуваєш на лікуванні. Так. Які взагалі втрати у штурмовиків? Наскільки розумію, це все ж таки найбільш ризикована спеціальність на війні, це безпосереднє штурмування і звільнення позицій. Тобто, може бути таке, що штурм взагалі без втрат? Так, у нас таке було. Таке може бути, і ви можете підкреслювати на своєму досвіді. Да. Але знову ж таки, це залежить від того, як вони обороняються, ці позиції, або наскільки вони укріплені. Ну, да. Ну, все залежить теж від штурмів. Тобто, у нас там штурми були такими малими тактичними групами. Це людей скільки? Там, можливо, там 10-20. До 25, я думаю, що десь там навіть 30, я думаю, нікого не ходило. У нас я. Ну, тобто, я в таких штурмах не брав участь, щоб там велика прям кількість людей брати. Ну, це і завдання такі, типу, там до 100 метрів будуть, не менше навіть. Тобто там не будуть завдання там кілометр десь взяти. От, тому втрати є, але я ще так по своєму підрозділу дивлюся, що більше поранених, чим... Ніж загиблих. Так. Да. Ще, в принципі, слава Богу, як для штурмовиків, ми ще... Ну, наскільки це можливо сказати так, але... З невеликими втратами воюємо. Ну, наприклад, в моєму взводі ніхто не загинув, але більшість отримали поранення. Ніхто не загинув, але більшість поранень. Так, да, вже дехто навіть по другому кругу. Ага, це така цікава статистика, до речі. Да? А з іншими штурмовими підрозділами ти досліджував цю статистику? Цікаве для порівняння? Ні, на жаль, не досліджував. Комунікація, можливо, з ЗСУшними штурмовиками або ГРУшними. Ну, мені, я не знаю, як з деякими говорив, то мені казали, що втрати ще у вас дуже маленькі. Вони кажуть, що у вас маленькі, тобто десь, значить, вище. Так, десь, так. Ну, це все дуже багато там чого може залежати, там, від командування, планування і так далі, від самого особового складу, від підготовки. То дуже сильно нас підготовлювали в плані тактичної медицини. Старались, по крайній мірі. Тобто, всіх були дуже хороші аптечки. Всі, ну, в принципі, там бійці розуміли, як ними користуватися. Достатня кількість турнікетів. Я отримав поранення, але мені було 5 турнікетів. Але вони у тебе були? Так, да, вони в мене були. І я знав, що робити, в якому випадку, що. От. Ну і там оклюзійні наліпки були. Тобто в мене там була пробита ліва легеня. Мені там дістали оклюзійну наліпку, наліпили, щоб я дихати було, стало краще. Я розумію, такого, що... на жаль, просто що не в усіх підрозділах є. І рівень підготовки там по тактичній. Тобто я, наприклад, прийшов до медиків після першого поранення свого в Вовчанську. І, ну, це ж напрямок тільки розпочався там, по суті, в той момент. То мені там медики сказали, що за там тиждень, поки вони там, я перший, хто прийшов з нормальною аптечкою. У кого нормальна аптечка, нормальні наліпки були. Так, там були там нормальна кількість там турнікетів і так далі. Я розумію, що ти людина підневольна, командування, армія, все ж таки, це така специфічний статус, в якому ти перебуваєш. Але от все ж таки, якщо дозволити собі певні оціночні судження, от що тобі подобається, не подобається, де недопрацьовано завжди з боку, можливо, командування або взагалі певної культури, яка там панує. Чи коли йдеться про війну такого масштабу, то взагалі немає сенсу про це говорити, а просто треба брати і робити. От, яка твоя експертиза, аналітика, висновки, що б ти сказав, маючи вже досвід роботи в штурмових позиціях? Ну, тут, в принципі, ще в моєму підрозділі дуже хороша ситуація. Понятно, що немає там ідеальних якихось підрозділів, як все круто, тим більше, що така війна
дуже інтенсивна, і в будь-якому випадку будуть якісь помилки, в будь-якому підрозділі вони будуть, і втрати будуть, і... Ну, на жаль, така війна, такі така інтенсивна. Ну, я прямо скажу, у тебе є підстави стверджувати, ну, закидати, що нерозумне, або командування, яке не заощаджує життя і здоров'я військових або штурмовиків. Ну, любе командування... Це ж найболючіше питання. Штурмовик каже, що не бережу життя, командир скаже, що ну, у мене завдання звільнити позицію. От, де отой золотий баланс і середина? Ну, в нас, якщо людина, наприклад, некомпетентна, її міняють. Міняють? Да. Угу. Тобто, мене там ну, деякі командири, скажімо так, помінялися за рік. Їх там позвільняли. Міняють, мається на увазі, на рівні командирів? Ну, так. Да. Це, як то кажуть, хороша новина. Так. Да. По суті, в мене вся вертикаль помінялася там за рік. Тобто, ну, командир взводу в мене помінявся із-за поранення, а там командир роти... А інші через неефективність або некомпетентність? Певно, так. Да. Певно, так. Да. І помінялися на інших людей, які там були в батальйоні, які були на виходах, які себе добре показали, в принципі, і їх поставили на ці позиції. Тобто, зазвичай ти безпосередньо стикаєшся з тим, що в командуванні знаходяться люди, з безпосередньо бойовим досвідом або піхотинським досвідом? Ну, в мене, от, наприклад, там уже командир роти, він там був раніше, на початку там, створення цієї бригади, він там був заступником або там командиром взвода. Угу. От він був там на виходах, брав участь в штурмах. Угу. З нього є якби розуміння, що до чого, і що це таке. От. Звичайно, що помилки, вони ну, все одно будуть, вони їх ну, не уникнути, як і в будь-якій сфері. От. Але оскільки це добровольчі, скажімо так, добровольча бригада, в якій є можливість звільнитися, тому що ну, в нас трошки там по-іншому все працює, ми не по мобілізації пішли, і в нас є можливість написати рапорт на звільнення. Ну, в будь-якому випадку керівництво буде старатися робити так, щоб це... Не думаю, що легко це вдасться зробити, чесно кажучи, але... Ні-ні-ні, це буде легко, просто що я потім підпаду під мобілізацію. А, відразу, так. Да. Так, да, підпадаю під мобілізацію. Угу. От, але звільнитися з цієї бригади, в принципі, буде там нескладно. Угу. От, тому керівництво буде зацікавлено в тому, щоб ну, створити умови... Щоб не було бажання звільнитися. Так, да, щоб не було бажання звільнитися. Звичайно, що може там уже комусь і не хочеться воювати, але він розуміє, що він піде під мобілізацію, то тут краще, чим там, там я думаю, що в більшості бригад. Так, підсумовуючи, твоя рекомендація, твій посил віруючим братам у Христі, враховуючи, що ти християнський служитель, тому я таку термінологію тут застосую, які зараз... Більшість з них перебувають в процесі ухвалення певних рішень або певних там переживань, сумнівів, роздумів. От, що б ти сказав, яку послідовність дій, які сценарії поведінки, життя, можливо, навіть зараз для себе обрати? На що налаштуватися і як діяти? В контексті мобілізації, звісно, це основне питання. Ну, тут для тебе треба віднайти ту роль в цій війні. Ну, і розуміти, що просто що ну, до мене звертаються з багатьма питаннями, коли вже там у навчальному центрі хтось. Коли вже там. Коли вже там, так. Да. І я вже нічим допомогти не можу. Да, да. Тому бачиш, ти поділився своїм досвідом, що ти зробив крок на випередження. Так, да, я зробив крок на випередження для того, щоб там для себе знайти там, ну, краще місце, скажімо так. От, в багатьох випадках просто християни надіються, що авось, ну як в принципі в суспільстві. Як і всі, так. Да, це... да, авось пронесе. І потім трапляється те, що трапляється, і вже такого вибору там сильного немає. Тобто це риби роблять за тебе. Угу. От, тому от я би все ж таки рекомендував віднайти своє місце і розуміти, якщо тебе, ну, ти підпадаєш під цю мобілізацію, то можливо все ж таки самому знайти для себе. І це, в принципі, ну, зараз можливо. Ну, держава робить кроки для того, щоб створюючи якісь там рекрутингові центри, якісь відкриті зустрічі. Там от у нас з'явився зараз новий рід військ з безпілотних систем. От, вони там, наприклад, роблять, зараз я бачив там хороші івенти в себе просто для цивільних людей. Рекрутингового такого змісту, да, для знайомлення. Для ознайомлення розказують, як у них іде служба, як до них попасти, чим вони займаються. От. І туди так ну, приходять люди, тому що для них це цікаво. І ну, є, тобто, хто шукає, той знаходить. Біблійна
така істина проста. І тому треба для себе знайти місце, тому що можуть найбільші страхи справдитися. Попередив Дмитро Ігнатенко. Можуть найбільші страхи справдитися. Тобто всі бояться в піхоту попасти, скажімо так. Багато хто боїться попасти в піхоту. Багато хто боїться попасти в піхоту. І цей страх він може справдитися, тому що людина ніяк себе не підготувала, не вирішила для себе це питання. Ти не капелан, ти штурмовик, так. Але ти з досвідом пастирського служіння. Чи доводиться, або чи є в цьому потреба духовної опіки або підтримки побратимів, з якими ти перебуваєш? Я маю на увазі, Монга, ще спільна молитва перед виходом, або щось подібне, або індивідуальні спілкування. Спільна молитва, я пам'ятаю, що хтось просив. Хтось навіть, є такий момент, там всі розбиваються по двійкам, коли пересуваємося. Багато хто, скажімо так, не хоче разом зі мною йти, тому що розуміє, якщо мене ранять або вб'ють, то він буде перша людина, якій прийдеться мене там тягнути, допомагати. Важкувато. Хтось навпаки, думає, він з Богом, треба ближче. Триматися десь поруч. Тобто люди знають, що ти церковна людина. Так, що... І хтось там, наприклад, ми там в пікапі сидимо перед самим виїздом, тобто нас там мають вже відвезти на позицію, на точку, з якої ми будемо вирушати, і там Діма там зачитає молитву. Тому є. І звичайно, що для мене також важливо якась духовна підтримка, і слава Богу, там за капеланів, які приїжджають. Вадім Гейко дуже сильно служить в цьому плані, і приїжджає, служить, допомагає, чим може. І це дуже так сильно підтримує і показує те, що церква з тобою поруч, що вона тебе підтримує, що вона про тебе не забуває. Церква не забуває, і дякуємо вам за службу, за працю, за і безсумнівно така взаємна підтримка церкви і суспільства, сили оборони, а сили оборони здійснюють подвиг заради розширення Царства Божого, про що ми вже з'ясували під час нашої розмови. Амінь. Це ти додав ще один додатковий мотиватор для багатьох братів у Христі. Да. Дякую дуже. Дмитро Ігнатенко з нами сьогодні в студії. Пастор, який станом на зараз залишив пастирське служіння, який став штурмовиком. З пасторів у штурмовики, а потім, можливо, назад у пастора. Дуже цікава і неочікувана історія. Дякую, Дмитре, за те, що поділився своїми спогадами або розмірковуваннями на військово-біблійні теми. Цікавий ваш досвід або, можливо, коментарі, які ви можете поставити в коментарях під цим відео, поширити його, я думаю, воно безсумнівно буде дуже цікаво і актуально багатьом, в тому числі в церквах, в тому числі хлопцям, чоловікам. І цей досвід, особиста історія, яку ми сьогодні чули від Дмитра Ігнатенка. Я Руслан Кухарчук, це «Відповіді», побачимось.